В радійному просторі України сьогодні запущено новий проект в форматі News & Talk. Відіскоп поцікавився, як будуть подаватися спортивні події в ефірі Вісті ФМ у спортивного глядача Вадима Плачинди. Передусім, це проект незвичний для України. В принципі, це проект суто так званий News & Talk. Що стосується спортивної концепції на Вісті ФМ Київ, то це будуть лише найцікавіші події, лише ті події, які заслуговують найбільшої уваги. Тобто у нас не буде голів, очок, секунд, у нас не буде оглядів чемпіонатів різних, скажімо так, оглядів національної хокейної ліги чи національної баскетбольної асоціації. Це будуть події максимально наближені до найбільших, найширших верств населення. Буквально вчора, якщо говорити, да, у нас передусім це Паралімпіада і випадок з Людмилою Павленко, який не дали, не намагалися не дати виїхати у майці Мір Піс. Там був конфлікт, ви знаєте, про це ми вчора говорили в ефірі, зокрема, у Матвія Ганапольського. Заявка на Олімпіаду 2022, Україна як кандидат вже офіційно зареєстрований. Чемпіонат України по футболу, але не з точки зору результатів, хоча результати ми основні сказали, повідомили. Ну, це повинно бути. Якщо грає «Динамо», якщо грає «Шахтер», «Дніпро» чи якісь інші команди, безумовно, це повинно бути. В принципі, ну, але не так, скажімо, сухо таблицю, якось це інтегрувати в інформаційну подачу.